громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Громадські об'єднання, я так вважаю, що вони для того і створені, щоб допомагати державі і не використовувати бюджетні кошти. Хоча на початку своєї діяльності громадське об'єднання потрібно як-то підтримати. А для такого підтримання допомога потрібна, я б сказав би, мабуть, не в фінансах для громадських об'єднань, а більше в інформаційній такій якійсь політиці керівництва. Наприклад, інтернету в нас в селі нормального немає, інтернету з такого, щоб можна було. Плюс законодавча база, вона хоч і є, але вона слабо працює на місцях. В этом вопросе я даже затрудняюсь вам сказать. А кто знает, как оно должно быть? На областной бюджет тоже, область тоже не безразмерная, тоже обеспечить всем не сможет. Хотя бы в начальной стадии помощь им какая-то должна бы быть. А дальше уже там, как говорится, пусть привыкают, находят выходы какие-то. Конечно, все правительство все нам не обеспечит и не даст, и я так считаю. Мені кажеться, що в некоторій степені треба, хоч десь, якась допомога. Раніше це все ж було, і ми все це, в якійсь степені щось, мабуть, і треба, допомагати всьому цьому. Це треба, щоб голова сільради оце создавав оці общественні організації, міліції, допомагати там, щоб свої були дружини, щоб оце общественна організація, так мені кажеться. Якщо ми патріоти свого села, то я навіть не знаю, мені кажеться, що не треба, тут усі такі, якщо зібрати кістяк, там чоловік 10, таких, щоб, раз позвонив, хлопці збіглися там десь в Ростов, десь щось, так як в других селах воно робиться. Мені кажеться, що так. Звісно, потрібно, а що ж ні? Тобто все, що можна, все розвивати, треба дивитися, давати людям жити. А що ми сидимо, нема нічого. Ось ви подивіться, все ж пусте, розвалене. На одному бюджеті громади виживемо, хотілося б, щоб швидше розвивалася наша все. Громада. І якщо вони йдуть на пользу всієї громади, то чому не підтримати? Якщо йдуть на пользу громади. Якщо громада не проти, то чому не підтримати? Якщо люди йдуть допомагати з хорошим наміренням, то, звісно, завжди будуть. А якщо вони будуть йти розворушити все, то зачем воно таке треба тоді? Мені кажеться, що, мабуть, виборочно. По результатам роботи. Є, наприклад, так як один робить, а другий не робить, а получають зарплату однаково. Це ж неправильно. Так само должно і між цими бути. Так, як робить організація, так її повинні допомагати. Якщо та, що робить, значить можна, а та, що не робить, чого ж я їй буду допомагати, якщо вона не робить, і вона ще хоче фінансування якесь допомагати. По її роботі, мені кажеться, тільки так треба.